партнер показу магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Привіт, шановне товариство! Минув тиждень, а отже час для свіжого випуску ігродайджеста Play News, тож поїхали! Хоча інформація про ремастер трилогії Mass Effect гуляє мережею доволі давно, Electronic Arts продовжувала вдавати, що нічого не помічає, і тягнула до 7 листопада. Бо коли ж анонсовувати таку гру, як не в день N7? Отож, Mass Effect Legendary Edition, яка міститиме 3 гри з усіма доповненнями, вийде на ПК і консолях обох поколінь навесні наступного року. Трилогія матиме поліпшені моделі, освітлення, текстури, роздільність та інші візуальні прибамбаси. Ну і в принципі все, тому що це перевидання старої гри, а не повноцінний ремейк. Також представники BioWare повідомили, що в надрах студії поки що невеличка команда ветеранів працює над новою частиною Mass Effect. Але, по-перше, це давно вже не секрет, бо ще минулої зими цьому знайшлися відкриті підтвердження, а по-друге, команда ветеранів – це аж ніяк не запорука чогось хорошого. Все ж не забуваємо, саме ветерани BioWare подарували цьому світові неймовірну, чудесну, багату контентом Ensem, віддавши Mass Effect на поталу індійським студентам за обміном, яких з невідомих причин найняли в канадський підрозділ студії. І ви добре пам'ятаєте, чим це закінчилося. Ну а щоби полегшити очікування весняних ремастерів, видавництво Мальопус приготувало для українських фанатів серії артбук, який міститиме чимало пізнавальних матеріалів з усіх 3 частин та всіх доповнень. Передзамовлення уже відкрито, тож якщо ви захочете зробити подарунок собі чи близькому фанатові Mass Effect, посилання на книгу буде в описі під цим відео. Ремейк «Мафії» з моменту виходу продався накладом у понад 2 мільйони примірників. І розробники разом із видавцями скачуть від радості, бо гра випередила найоптимістичніші прогнози. А от Marvel's Avengers придбали 3 мільйони разів, і вона капітально провалилася. Як же так вийшло, спитаєте ви? Все просто, Square Enix не дуже вміє планувати бюджети, тому хороші тиражі в очах будь-якого іншого видавця в неї стають збитковими. Зокрема, ті ж месники зазнали збитків у майже 70 мільйонів. А все тому, що бюджет гри склав понад 100 мільйонів доларів. І зауважте, не враховуючи витрат на рекламу. От чесно, я після цього ще раз пішов передивився стрім Віталіка і все намагався розгледіти, куди саме пішли цих 100 мільйонів. Ну а тепер коротясики. Як виявилося, PlayStation 5 на старті не підтримуватиме зовнішні накопичувачі та сторонні SSD, хоча і має для цього всі необхідні слоти. BlizzCon, точніше BlizzConline, як його тепер називають, вперше буде цілком безкоштовним для всіх охочих. Це стосується як перегляду, так і участі. Нагадуємо, що цьогорічний BlizzCon перенесли і він пройде 19 та 20 лютого наступного року. Хоча про Gran Turismo 7 з часу анонсу досі не було жодних подробиць, на французькому постері знайшли малесенький напис, що гру планують випустити у першій половині наступного року. Shenmue 3, калічний кавалок коду, який чомусь називають грою та продають за гроші, вийде у Steam 19 листопада за абсолютно шаленою, невиправдано високою ціною в... Поки невідомо скільки, але будь-яка ціна вище 5 гривень для Shenmue 3 буде за високою. Поки всі переносять ігри на наступний рік, розробники симулятора Kerbal Space Program 2 діють на випередження і перенесли її на 2022. Door Kickers 2, продовження однієї з найкращих тактичних ігор в реальному часі, вийшло в дочасному доступі Steam, де пробуде щонайменше рік. Коштує гра зараз 279 гривень, що трохи більше, ніж Yakuza 0, але все ж дуже навіть непогано, як на якість свого контенту. До речі, в самому Steam з'явилася нова функція, яка дозволить розробникам запрошувати гравців потестувати їхні ігри без ключів, розсилок, реєстрації на сайтах тощо. Гравці просто заходять на сторінку гри, тицькають у потрібному місці і чекають на отримання доступу. Студія Dontnod працює одразу над 6 новими проектами. Щоправда, це з урахуванням містичного детектива Twin Mirror, який вийде в грудні. 20 листопада у Steam та GOG вийде ремастер дилогії Blood Rain, де буде цілком стандартний перелік графічних поліпшень, підтримка геймпадів та оптимізація під Windows 10. А ще, якщо ви вже володієте обома іграми, то ремастери дістануться вам безкоштовно. Ще одна гра стала жертвою перенесення Cyberpunk 2077. Жахастик Medium, який раніше перенесли на 10 грудня, затримається аж до 28 січня наступного року. Причини цілком очевидні – зниження швидкості роботи через пандемію і Cyberpunk.
Видавництво Take-Two Interactive планує придбати Codemasters з усіма її студіями та гонковими серіями за майже мільярд доларів. Ну а ті й не проти. Офіційна угода буде укладена до 4 грудня. Pokemon Go, тут має бути неодмінний коментар, о, а що, в неї досі хтось грає? Вже заробила понад мільярд доларів цього року. І це, на секундочку, найвищий показник за всі роки існування гри. Тому так, котики, сонечко, рибоньки, зайчики у Pokemon Go грають і навіть не думають переставати. На сьогодні все. Укотре дякуємо всім тим, хто підтримує нас на Patreon, за вагомий внесок в існування порталу і появу цього відео, зокрема. Втім, вподобайка, коментар, дзвіночок під відео і візит на сайт – це також дієві способи нас підтримати. Ну і окрема подяка рухові Бунду за те, що дають нам додаткові стимули встигати з усім контентом вчасно. Хочете долучитися до руху Бунду? Приєднуйтесь до нашого Discord-серверу, посилання в описі під відео. Тому так, до зустрічі на порталі або на каналі Play.ua і бережіть себе, особливо в ці далеко не найпростіші часи. Па-па!